Дніпропетровщина хворіє. Минулого тижня в області захворіли 42 тисячі людей. Близько 300 із них мають грип, решта – ОРВІ. 58% – це діти. Така частка суттєво менша за показники попереднього тижня, однак 295 шкіл та 170 окремих класів залишаються на карантині. Хоча захворюваність серед дітей поступово знижується, загальна статистика свідчить про зростання епідемії на 27%. Мешканців Дніпропетровщини частіше госпіталізують у стаціонари, де наразі перебуває 2 тисячі пацієнтів із середніми формами ОРВІ та грипу. За останні 7 днів летальних випадків не було, однак у реанімацію потрапили 43 людини. Вони всі у тяжкому стані на штучній вентиляції легень. В області циркулює вірус типу грип А, подтип H2N3, так называемый вирус Гонконг. Самые высокие уровни среди городов – это Каменская, Желтые воды, Павлоград, Новомосковск. Среди районов – это Днепропетровский, Крынычанский и Покровский район. Уже 17 областей по Украине превышают эпидпорог по заболеваемости. Наша область входит в пятерку лидеров по заболеваемости. Впереди нас Киев, Киевская область, Черновецкая и Херсонская. Конец эпидсезона – по прогнозам эпидемиологов, это конец февраля. І на Дніпропетровщині найбільше в Україні вакцинованих – понад 15,5 тисяч. Але Департамент охорони здоров'я все одно закликає необезпечене населення робити щеплення. Для дітей, кажуть, новорічні свята не протипоказані. Умова одна – нагляд батьків. Адже навіть така незначна подія, як переїдання цукерок чи ейфорія від свята, можуть викликати стрес в організмі та посприяти захворюванню.